Я хто міг сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинув сати. Очі тобі зав'яжу, і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настінних картин. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно впивай мене. Віддай мені муку своїми. Нас це питав. Та не може бути, як повділи в ВК. Ні, по голосу похоже. Чого плачеш?